Ми беремо участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди 125-річчя українських поселень в Канаді. Нас дуже вразила історія Тері Савчука. Чорне небо насунулося на землю, накрило, як крило чорного ворона, розвалене литовище аеропорту. Місце подвигу українських воїнів, незламних кіборгів, героїв, захисників Донецького аеропорту. Він міг би бути серед них, і напевно би був, сталевий воїн спорту, видатний хокейний воротар Тері Савчук. Вибір героя нашої доповіді не є випадковим. Зовсім недавно хокей був дуже популярним видом спорту у нашому регіоні. Ми їздили у сусідній Донецьк, тоді ще наш, український Донецьк, вболівати за команду «Донбас». Гордість сучасного українського хокею. Так приємно було бачити перемоги нашого клубу, чути гімн України під куполами Палацу спорту «Дружба». Так було, а зараз ані хокею, ані Палацу спорту, ані Донецьку, спаленого сепаратистами. Нам було дуже приємно, що серед представників нашого улюбленого виду спорту хокею є українець Тері Савчук. Він ніколи не ховав своє українське коріння, на майданчику з українцями завжди спілкувався українською. У США та Канаді його також знають під прізвиськом Юкі – українець, яке йому дало у його першій команді Detroit Red Wings. З дитинства доля насилала на Тері біди та випробування, зовсім як на його тезку Тараса Шевченка. Але Тері стійко витримав всі удари долі. Не зламила малого травма руки, яку він отримав у дитинстві, але всупереч чому він став хокейною легендою. Його улюблений хокей приносив йому нові випробування. Йому в око влучила шаба, і він ледве не втратив зір. Через декілька тижнів артрит, але він знову вийшов на лід. Всі знають, що Тері винайшов нову вратарську стійку, здігнувшись мало не під прямим кутом, але мало хто знає, що Тері вигадав її через біль, що заважав йому стояти прямо. Це дійсно фантастична людина. Хвороби тільки робили його сильнішим. Життя постійно випробувало його на міцність. Коли інший давно б зламався, Савчук знаходив собі сили протистояти долі аж до його трагічної смерті. Людина 600 шрамів став легендою хокею. Він досяг приголомшливих результатів. Так, протягом 21 сезону провів 1034 матчі, здобув 447 перемог, 4 рази завойовував Кубок Стенлі, 4 рази визнався кращим воротарем НХЛ, тричі включався в першу шістку All-Stars Ліги. Промінь сонця розіб'є чорне небо. Подвиг кіборгів не був марним. Україна повернеться в Донецьк, як і хокей. Військові спортивні подвиги українських воїнів і хокейного воротаря будуть надихати нове покоління наших хокеїстів. Ми сподіваємося, що ця історія надихне багатьох ніколи не здаватися та йти до своєї мети, незважаючи ні на що.